свою історію. Гомельський хімічний завод відлічує з снежня 65-го року. За минулий час його територія, а це прикладно 180 гектарів, ніколи не змінилася, а ось витворчість стала зовсім іншою. Сьогодні Гомельський хімзавод – сучасне підприємство, яке поспіхово гандлює, у тим ліку і на знішніх ринках. Зараз Гомельський хімічний завод – одне з ведучих підприємств нафтохімічної галини Білорусі і буйніше в Україні, де виробляють мінеральне удобрення з утриманням фосфору. Причому продукції хапає, щоб не тільки задоволити потреби у внутрішнього ринку, але і поставляти її на експорт. Сьогодні, наприклад, це принесло підприємству більше 160 мільйонів доларів. Таких валютних поступлень раніше у історії завода не було. В цьому році ми поставили порядка 450 тисяч тонн фосфорних удобрений на експорт. Основні традиційні ринки збиту для нас являються страны Балтії, Польща, Україна. Например, в Україну ми в этом году поставили более 150 тисяч тонн. Для нас он самый преміальний ринок. Доля ринка составляє 38% на сьогоднішній день. Сьогодні доля Гомельського хімічного заводу на сусвітньому ринку фосфорних удобрень складає біля 10%. При цьому на підприємстві підкреслюють, утримати цей ринок в умовах жорсткої конкуренції зовсім непросто. А тому модернізація, яка проводиться, не сама мета, а життєва необхідність. Інвестпроєкт по реконструкції цеха фосфорної кислоти, який відкрили сьогодні, реалізовувався на протягу 3 років. У основу поклали передові розпрацовки ведучого російського інституту у галіні витворчості фосфорної кислоти, а так само виніки шматгодов дослідження, проведених на заводах Російської Федерації і Литви. І це не єдина його творчість, яка з'явилася на заводі у останній час. Ми реконструювали основні цеха по производству мінеральних удобрений. Общий об'єм інвестицій по даним проектам составив порядка 5 мільйонів доларів. Була проведена реконструкція сернокислотного производства з об'ємом інвестицій около 3 мільйонів доларів. Все проекты направлены на повышение производительности существующего оборудования и снижение энергозависимости предприятия от внешних источников. Высокий технологичный уровень нового обсталевания позволяет не только увеличить объемы вытворчества фосфорных удобрений практически удвоя, але и повышая экологичную безпеку. Модернизация вытворчества на Гомельском химзаводе увогуле ведется одночасово с повышением безпеки техпроцессов. Коли у опошний раз на предприятии регистрировались серьезные аварии, тут уже и не памятают, але готовность до ликвидации надзвичайных ситуаций постоянная. И это так само одна из головных задач для керовництва завода. Олег Сенчуров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».